Пане Олександре, сьогодні президент Володимир Зеленський звільнив свого першого позаштатного радника і бізнес-партнера Сергія Шефіра, а також таких персон, як Михайло Радуцький, Сергій Трофимов та Олег Устенко. Звільнені ще й уповноважені з питань волонтерської діяльності та з питань забезпечення прав захисників, відповідно, Наталія Пушкарьова і Альона Вербицька. І напередодні Володимир Зеленський також звільнив Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова з посад заступників керівника Офісу Президента, то відразу до вас таке ж запитання. Що нині відбувається в Офісі Президента? Про що можуть свідчити ось ці, дозволю собі обережно сказати, масові кадрові чистки у Зеленського? Ну, поки що масовими кадровими чистками назвати важко, бо, власне кажучи, вчора багато хто жартував в соцмережах, що якщо мова йде про очищення, то чекали трохи інших прізвищ. Хоча, насправді, що стосується пана Смірнова, то і у громадськості, і у активістів, і у політиків до нього було достатньо багато претензій, бо ця людина досить активно співпрацювала з регіоналами, захищала свого часу Олександра Єфремова, і головне – була, ну, фактично наближеною особою до Андрія Портнова і не приховувала це, і навіть пишалася цим. Андрій Смірнов про це говорив відкрито. І, власне кажучи, єдине, що говорить про можливі причини, це, наприклад, той факт, що останнім часом в телеграм-каналах, наближених до Банкової, Андрія Смірнова теж достатньо часто критикували, причому досить жорстко. Це може свідчити про певні конфлікти всередині. І таким чином це може йти мова про, скажімо так, усунення конкуренції, усунення людини, яка була непідконтрольною Андрію Єрмаку. Але що стосується очищення, давайте подивимось, що буде далі. Власне кажучи, чи вийде Андрій Смірнов за кордон, чи отримає він якусь неформальну посаду. Ну, от пан Данілов поїхав послом, а Кирил Тимошенко став радником в Міністерстві оборони, і тому, власне кажучи, треба подивитися, чим закінчиться на певному відрізку часу ця історія. Пане Олександре, але стосовно помічника, наприклад, і давнього друга Сергія Шефіра Володимира Зеленського, то чи тут можна якось пояснити, чому він, так би мовити, позбавляється свого друга, як і інших радників, теж близьких до Зеленського? Що стосується Шефіра, він дійсно давній друг Зеленського, давній бізнес-партнер, вони разом прийшли в політику. І тут може бути декілька причин, насправді. Багато хто говорить про, знову ж таки, конфлікт з Андрієм Єрмаком, але тут може бути і банальна причина, що людина просто хоче піти з політики і, наприклад, поїхати за кордон, що він втомився від державної служби. Тому, знову ж таки, ми не знаємо, подивимось на подальші кроки, призначення чи щось таке інше, чи дійсно пан Шефір вийде за кордон, чи отримує таку можливість. Тому я не думаю, що там дійсно такий дуже жорсткий конфлікт. Вже написали про те, що Шефір певний час був таким собі, знаєте, містком між великим бізнесом, олігархами та Банковою. Зараз в цьому абсолютно немає потреби. І, мовляв, через це теж він залишився фактично без якогось якихось серйозних завдань, які він має вирішувати, і тому потреби в його присутності немає. Ну і вочевидь, знову ж таки повторюся, можливо, він вирішив просто піти з державної служби. Хоча насправді ми знаємо, що там на самому початку була досить цікава історія, що Володимир Зеленський фактично продав чи переписав свій бізнес на Так, пане Олександре, продовжуйте, будь ласка. Продав чи переписав свій бізнес на пана Шефіра, і це в 2019 році викликало, ну, знаєте, такий резонанс. Але тут ми маємо розуміти, що навряд чи мова йде про якусь ворожнечу,
навряд чи мова йде про серйозний конфлікт між Володимиром Зеленським і Шефіром. Мова йде, скоріш за все, про бажання піти. Пане Олександре, а чи можемо ми вважати те, що ось ці звільнення свідчать про те, що Офіс Президента намагається виправити свої якісь попередні помилки, свою ось цю таку місцями ганебну кадрову політику? Ну, знаєте, я хотів би з вами погодитись, але ми маємо історію, наприклад, буквально днями Печерський суд фактично відмовив НАЗК щодо конфлікту інтересів пана Шурми. Є журналістське розслідування щодо пана Татарова і пана Шурми, і фактично на ці розслідування немає жодної реакції. Тому мова про очищення, про врахування помилок, мені здається, мова не йде, тим більше, якби цей, ну скажімо так, цей напрям був серйозним, він розглядався, то я думаю, що Володимир Зеленський би якраз наголосив би на цьому. І якщо мова йде про якісь проблемні корупційні речі, то вочевидь, що мова не має обмежуватись лише відставками, а мова має йти про розслідування, як кажуть, компетентних органів. На вашу думку, а чи варто очікувати якихось пояснень від Офісу Президента щодо ось цих звільнень і щодо теоретичних замін? Ну, на превеликий жаль, дійсно, від Офісу Президента немає пояснень кадрових рішень, починаючи з звільнення Валерія Залужного і далі, і що стосується Олексія Данілова, ну, фактично, просто мова йде про те, що звільнили, кудись перевели, кудись направили, але чітких раціональних аргументів ми не почули, ну, власне кажучи, щодо жодної відставки. Зараз щодо останніх подій Офіс Президента сказав, що мова йде про оптимізацію і, мовляв, всі інші державні органи мають слідувати цьому прикладу, я так розумію, щодо скорочень. Але питання в тому, що, знаєте, коли, наприклад, у відставку відправили Андрія Смірнова, вскрилася, ну, досить серйозна проблема, що Офіс Президента на себе перетягнув функціонал інших державних інституцій. Що стосується, наприклад, Андрія Смірнова, він відповідав за міжнародну організацію міжнародних судових процесів проти Росії через широкомасштабну агресію. А я хочу нагадати, що до 2019 року цим в Міністерстві закордонних справ займалася заступниця міністра Лана Зеркалі. От ми маємо, знаєте, такий приклад зменшення впливу інституції, бо з точки зору наших закордонних партнерів зрозуміло рівень і зрозуміло важливість питання, якщо їм займається заступник міністр закордонних справ. І їм далеко не завжди зрозуміло важливість цього питання, якщо займається заступник Офісу Президента, оскільки у багатьох Офіс Президента, канцелярія Президента – це якраз от функція канцелярії, а не функція структури, яка, ну, фактично керує всіми органами влади. У нас формальна парламентсько-президентська республіка, але через результати виборів ми маємо той факт, що фактично у нас жорстка президентська республіка. Пане Олександре, пригадуємо, коли напередодні звільнення головнокомандувача Валерія Залужного президент заявляв про те, що державі необхідне перезавантаження системи управління якраз в нашій державі. Ну і після того почалися ці звільнення Залужного, зараз Данілова, інших чиновників. То чи варто очікувати, що ця ситуація і триватиме надалі? Хто може стати наступним? І чи врешті-решт ми дочекаємося про те, що чи про тих, що ви казали на початку, чи дочекаємося ми відставки Єрмака і Татарова? Я, чесно кажучи, скептично ставлюся до відставки Єрмака і Татарова. Якби це сталося, ну це би вже мало статися. Що стосується
пана Єрмака, знаєте, дуже багато чуток ходить про те, що він може пересісти в крісло прем'єр-міністра. Але, ну, знову ж таки, це чутки, які поки що нічим не підтверджені. І тому будемо очікувати подальших результатів. Розмовляють про те, що можливі відставки в кабінеті міністрів ще можуть відбутися. Але що стосується Офісу президента, ну, поки що серед чуток, що залишились, говорять про ще одного заступника Сібігу. І цьому може бути, знаєте, певна логіка, бо в Офісі президента дві людини займаються зовнішньополітичною діяльністю. І, можливо, таким чином, знову ж таки, це підпадає якраз під розуміння оптимізації. Але що стосується відставки от тих людей, про яких ми говорили, я думаю, що їх не станеться. Але стосовно Шмигаля, то чи варто очікувати найближчим часом зміни прем'єр-міністра? Ну от мова дійсно може йти про заміну прем'єр-міністра на пана Єрмака. А знову ж таки, це чутки. Але поки що ми бачимо, що є один момент, що уряд має приймати досить непопулярні рішення. І, можливо, після того, як ці рішення будуть прийняті, якраз і станеться перезвантаження уряду, коли пан Шмигаль забере на себе негатив. Поки що, до того, як це сталося, вочевидь, логіки в тому, щоб перезвантажувати уряд, немає. Хоча, знову ж таки, повторюся, дуже багато розмов про те, що можуть і далі будуть замінені певні особи в уряді, певні персоналі, аж до прем'єр-міністра. Пане Олександре, і ще до одного гучного звільнення. 26 березня опублікували указ про в Офісі президента про звільнення секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова. Його замінив екс-голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. І зараз можна вже побачити, що Данілова, так би мовити, сватають у Молдову, що начебто він поїде і виконуватиме там роль посла України. Але цікаво, чи можемо ми ось цей від'їзд теоретичний Данілова розцінювати як почесне заслання? І загалом, що воно означає? Ну, зараз дійсно вже фактично прямо оголошено, що пан Данілов поїде в Молдову. Хоча тут повторюється історія з Валерієм Залужним, якого буквально призначили, проанонсували призначення послом в Велику Британію, але вже минуло 2 місяці, а він поки що не призначений. Питання в тому, що має спочатку отримати агреман, а з точки зору дипломатії це не дуже добра ситуація, коли от таким чином анонсують призначення ще до отримання агреману, ще до отримання згоди тієї сторони, куди має людина поїхати послом. Тому поки що є анонс, але немає призначення. А що стосується пана Данілова, це дійсно більше схоже на заслання, хоча якраз ситуація змінилася, бо раніше посол в Молдову це було, знаєте, це дійсно було не просто заслання, а от щось таке, щоб демонстративне заслання. І, але зараз ситуація є такою, що Молдова є важливою країною, Молдова є країною, з якою ми разом рухаємося в Євросоюз і НАТО, і ми маємо досить чітко координувати свої дії. Подивимось, як пан Данілов, якщо його призначить, таки впорається, бо на своїй посаді він, по-перше, запам'ятався в основному гучними заявами, а для дипломата якраз важливо приховувати свої думки і не потрапляти в такі скандали з заявами, які потім призводять до міжнародних скандалів. Бо, наприклад, однією з причин відставки Данілова, скажімо так, останньою краплею, кажуть, його висловлювання щодо представника Китаю. Причому на це висловлювання зреагувала і китайська сторона, офіційно зреагувала. Це означає, що це був дипломатичний скандал. І тут, знову ж таки, питання до логіки, чому людину, яка спричинила дипломатичний скандал, призначають послом в іншу країну.
Таким чином, знаєте, що стосується заміни, то вочевидь, що пан Літвиненко, він набагато більше підготовлений для цієї посади, але ми стикаємося з ситуацією достатньо цікавою, що важливо не хто займає посаду, а чи має він вплив і можливості донести свою думку. Бо якщо говорити про Валерія Залужного, ми починали про нього говорити, він ще з минулого року казав про необхідність побудови фортифікації, фортифікаційних ліній. Це було дуже боляче сприйнято, і, власне кажучи, з цього почалися його конфлікти з Офісом Президента. А потім, от сьогодні, фактично країна постала перед необхідністю цієї фортифікації будувати. І те ж саме можна сказати про Олександра Литвиненка. Він людина, яка багато працювала в структурі РНБО, і йому не треба час на те, щоб зрозуміти, що і як тут працює. Але чи будуть дослухатися до нього, чи будуть дослухатися до його думок, до його пропозицій, оце питання, і дуже важливо, щоб це нарешті сталося. Бо Рада національної безпеки і оборони – це досить цікава структура, бо дуже багато залежить від особи. Це може бути людина, яка просто збирає засідання, а може бути людина, яка прямим чином впливає на державну політику. Ми мали, наприклад, два дуже потужних секретаря РНБО. Це був пан Горбулін, який фактично приймав участь у прийнятті державних рішень. І Олександр Турчинов, який відповідав за оборонку, і він фактично керував створенням нових озброєнь, ремонтом фактично. А про пана Данілова ми такого не можемо сказати. Це людина, яка скоріше виступала спікером, топ-спікером, а про його діяльність на посаді секретаря мало що відомо, крім того, що він озвучував такі речі, як запровадження санкцій, ну і так далі, і так далі. Пане Олександре, і на сам кінець, у контексті, власне, теоретичної роботи Данілова на посаді посла України в Молдові, Володимир Зеленський заявив, що для нас Молдова є надзвичайно вагомою і з погляду безпекових викликів у регіоні, і з погляду нашої двосторонньої взаємодії, то, на вашу думку, що вимагатиметься від Данілова найперше? Що він повинен, як він повинен, власне, комунікувати із молдовською владою, і які функції повинен виконувати, або якимось чином підсилити обороноздатність України? Вочевидь, що він має активно працювати над тим, щоб наші країни координували свої зусилля по інтеграції в ЄС і НАТО. Вочевидь, що є велике коло питань щодо безпеки, наприклад, Придністров'я і загрози для України. З цього боку, для Молдови цікавим може бути український досвід того, яким чином Україна боролася з колаборантами, сепаратистами, бо Молдова тільки минулого року почала той шлях, який Україна розпочала в 2014 році. Тільки минулого року в Молдові фактично заборонили російське телебачення. До цього воно там працювало достатньо відкрито. А в Молдові, знову ж таки, є і Придністровська республіка, яку Молдова фактично не контролює, і є Гагаузія, яка дуже активно налаштована на проросійську політику. І от останні події в Молдові говорять про те, що Росія зробить дуже багато для того, щоб дестабілізувати там ситуацію. Це звернення парламентів Придністровської республіки і звернення Гагаузії до Росії щодо необхідності вплинути на Кишинів через утиски, ну і так далі. І вочевидь, що від пана Данілова дуже багато буде залежати, яким чином і як оперативно Україна зможе допомагати Молдові, як Молдова зможе врахувати український досвід. Взагалі може статися ситуація, що Молдова може звернутися до України за допомогою. Це такий гіпотетичний сценарій, але про нього дуже багато говорять. Якщо, наприклад, почнуться заворушення в
Дністровсько-Молдавській республіці, і тоді перед Україною теж стане питання, що робити далі. Ну і, власне кажучи, питання того, що зараз російські дрони б'ють по Україні, злітаючи на територію Румунії і Молдови, це теж питання, яке треба вирішувати.